Вечір вівторка. Ми підсумовуємо події дня. Сьогодні у випуску. Черговий гумвантаж рушив на схід. Хатні клопоти Вінницької транспортної компанії. Вінниця успішно пройшла сертифікацію за системою «Європейська енергетична відзнака» і стала першим містом в Україні, яке отримало таку нагороду. Про це повідомив голова Верховної Ради Володимир Гройсман. Нагороду вручатимуть у червні, коли у місті проходитиме тиждень сталої енергетики. Нагадаю, «Європейська енергетична відзнака» – це міжнародний стимул для міст, які взяли курс на раціональне використання енергоресурсів. Нині більше 1200 міст з 12 країн світу беруть участь у «Європейській енергетичній відзнаці». Понад 600 з них вже її отримали. Нагороду започаткувала Швейцарська конфедерація у 1988 році. Сьогодні це якісна система управління в сфері енергетичної політики муніципалітетів. Три машини гуманітарного вантажу відправили з Вінниці на схід. Повезли медикаменти, харчі, речі. Допомога призначена як вінничанам, котрі служать у прифронтовій зоні, так і місцевим жителям, які постраждали від бойових дій на Донбасі. Гроші на придбання автомобілів та гуманітарки зібрали благодійний фонд «Подільська громада» та Центр муніципальних систем управління. На передову поїхав автомобіль Volkswagen Т4 для перевезення особового складу, вантажу та поранених. Відправили туди і пензлик. Авто під такою назвою придбали за благодійні внески, які вінничани перераховували, сплачуючи за комунальні послуги. Завдяки акції «По гривні з кожного врятує життя» майже за 9 місяців зібрали 140 тисяч гривень. Така форма роботи додатково дає можливість, перше, висвітлити інформацію щодо діяльності, друге, залучити більше людей, які бажають прийняти участь в допомозі нашим, хто є в АТО і тим містам, про які я говорив. І саме головне, що, на що ми наголошуємо, що саме дієва робота і співпраця між волонтерськими організаціями і органами місцевого самоврядування, в даному випадку Вінницькою міською радою, ефективно дає можливість отримувати позитивний результат. Підтримати родину загиблого в АТО вінничанина взялися колеги бійця, працівники Вінницької транспортної компанії. Півроку тому чоловік загинув на передовій, залишивши стареньких батьків, двох донечок та дружину. Відтак на її плечі лягли усі домашні клопоти, зокрема недобудований у селі Могилівка Жмеринського району будинок. Ірина Кош продовжує. Вижену погань з нашої землі, а тоді добудую хату. З такими словами, 39-річний Петро Шептицький вирушив на схід. Але не судилось. Півроку тому голова сімейства загинув від мінометного обстрілу в Дебальцевому під час перемир'я. По собі він залишив недобудований будинок. Дружина Інна каже, чоловік надзвичайно любив сім'ю і своїх двох дівчаток. Тож прагнув, аби родина жила у власній затишній оселі. Допомогти втілити мрію Петра взялися його колеги, працівники Вінницької транспортної компанії. Поважали його там. Зараз допомагає, бо їм, я знаю, жалко, мабуть. Просто хочуть допомогти, щоб ми тут самі на полі не були. Після загибелі коханого Інна і думати не могла про відновлення будівництва. Проте чоловікові товариші по роботі, з якими він пропрацював понад 10 років, наполягли закінчити справу життя Петра. Не лише переконали, а й допомогли. Ми сьогодні підтримуємо сім'ю нашого робітника. І от сьогодні на підприємстві ми закупили будівельні матеріали для закінчення того будинку, який розпочав Петро для своєї сім'ї. Ми своїми силами допоможемо і в будівництві, і в ремонті тої оселі, яка там потрібна. Дружина загиблого бійця каже, планували закінчити будівництво вже цьогоріч. Але на заваді стала війна. Чоловіка призвали. Вже на другий день після отриманої повістки Петро поїхав на схід. Все в такому стані, бачите, початковому стані. Чоловік загинув, а я тут сама лишилася. Цього просто не зможу зробити. Вони предложили нам допомогти. Ну, ми раді і приймаємо допомогу. Колеги згадують, Петро мав золоті руки. За що не брався, все в нього виходило. Кажуть, трудився по 24 години на добу. У день був зайнятий на будівництві, не відходив від бетономішалки, а вечірньою електричкою поспішав до Вінниці. Працював у нічну зміну бригадиром, слідкував за тим, щоб на ранок транспорт виходив справним на лінію.
колектив, в якому працював загиблий або поранений наш боєць, просто зобов'язаний брати участь у подальшій долі його сім'ї. Це, я вважаю, ну, це святе. Дружина Інна, вона хотіла, щоб спочатку зробили якби огородження садиби. Так вони планували з Петром Шептицьким. Планували так, і ми і будемо робити, як вони хотіли це зробити. Привезена цегла, привезено заповнення з металевого профілю, привезені направляючі, до яких буде кріпитися цей металевий профіль. Це огородження від центральної вулиці. Цегла, профіль, направляючи до профілю – це лише неповний перелік будматеріалів, з яких вже незабаром облаштують паркан. Ну, плануємо тут, недалеко є завод залізобетонних конструкцій, взяти бетон звідти, і щоб це все ускорити, щоб це все швидше робилося, то будемо ставити там опалубку і заливати туди, можливо, готовий бетон. Другим етапом, кажуть транспортники, стане монтаж міжкімнатних перегородок та підлоги. Адже сьогодні сімейство мешкає у маленькій Врем'янці. Ірина Корж, Вадим Інжеєвський, телеканал «Віта». 11,5 тисяч гривень зібрали вінничани для Ситковецької школи-інтернату. Благодійний захід «Відкри серце заради майбутнього» організували в одному з ресторанів міста. Вартість запрошення була 100 гривень. Окрім цього, провели благодійний аукціон авторських робіт вінницьких майстрів та речей з автографами відомих українців. Розважали гостей благодійного вечора місцеві дитячі танцювальні колективи та співаки. Родзинкою концерту став виступ учасника популярного українського пісенного шоу «Ікс-фактор» Валентин на Столярчука. Ну, а ми рухаємось далі. Далі розповімо про таке. Як стати генералом квесту? Подарунок чотирилапим. Найрозумніші молоді українці. Хто вони? Стати генералом квестові тепер може кожен вінничанин. У місті презентували постійно діючий проект «НАТО Квест». Він представляє собою веб-сайт з повноцінною соціальною мережею та мобільні додатки для операційних систем Android, iOS. Для участі в проєкті потрібно зареєструватися у соцмережі та протягом 100 днів відповідати на запитання і виконувати завдання гри. Перемагає той, хто набере найбільшу кількість балів. Троє фіналістів поїдуть у штаб-квартиру НАТО. На решту активних учасників чекають літні табори, планшети та мобільні телефони. Найбільш активними учасниками НАТО квесту наразі є мешканці Кривого Рогу, Херсона, Миколаєва. Дуже багато міфів і дуже багато є таких певних стереотипів щодо НАТО, розумієте, які передаються по наслідству, там, від бабушки до папи, від папи до мене. І ось у нас один хлопець казав, я проти НАТО. Ну, на питання, а чому? Каже, мама сказала, що це погано. Ну, такий аргумент, розумієте? Ось і тому наша основна мета нашого проєкту – дати молоді і всім громадянам України об'єктивну інформацію, щоб вони її шукали, щоб вони нею ділились і щоб вони поширювали. Вінниця у п'ятірці найвідвідуваніших туристами українських міст під час травневих свят. Та завдяки чому у нашому місті найдешевша вода – коротко в інформаційному блоці далі. Вінниця увійшла в п'ятірку найвідвідуваніших туристами українських міст під час травневих свят. Аналіз заброньованих місць у готелях України провів сайт «Бізнес-Вісті». Пальму першості серед туристичних родзинок Вінниці тримає світломузичний фонтан. Його в перші дні травня відвідали декілька тисяч туристів. Дещо менше гостей побувало на ставці «Вервольф» та в музеї «Пирогова». Найпопулярнішими серед туристів залишається містечка Західної України. У Вінниці найдешевша вода в Україні – від 4 до 6 гривень за куб. Національна комісія, яка здійснює держрегулювання у сфері енергетики і комунальних послуг, затвердила нові тарифи для всіх водоканалів індивідуально. Стільки ж, як і вінничани, платитимуть і жителі Донецької області. Найдорожче H2O коштуватиме у Київській, Закарпатській та Кіровоградській областях.
від 10 гривень за куб. Тарифи на воду для населення із 1 травня зросли вдвічі. Своє рішення держрегулятор пояснив зростанням вартості електроенергії та валютних кредитів. 10 років на сцені. Данс-клуб «Екстрим» відзначив свій ювілей звітним концертом, де показав з 20 своїх найкращих постановок. Колектив тренується у Вінницькому палаці дітей та юнацтва. Його художній керівник Яна Григор'єва. Сьогодні мистецтву танця вона навчає понад 70 дітей віком від 5 до 18 років. За час існування хореографічний ансамбль неодноразово ставав лауреатом та дипломантом багатьох міжнародних конкурсів та фестивалів. Побував в багатьох містах України та за її межами, зокрема Іспанії, Австрії, Італії, Бельгії, Германії та Франції. Засоби для вилову та транспортування поранених тварин. Такі подарунки від мерії отримав сьогодні притулок для собак «Планета». Обладнання коштує майже 20 тисяч гривень. Його замовляли у Миколаєві. Раніше організація таких спецзасобів не мала, тож доводилось ловити собак голими руками. Удавку закинули на шию собаці і потім за другий кінець ми тянемо, скажімо так, підтягом до определеної длини, яка потрібна. Якщо собаку необхідно випустити, де вже привели в вольєр, тягнеться за кольцо і, виходить, воно відпускається. Удавку, сачок, спеціальні рукавиці для вилову безпритульних собак, а також ноші, аби транспортувати поранених тварин. З такими подарунками до собачого прихистку «Планета» завітали представники Вінницької міської ради. Тетяна Постановська, керуюча притулком, розповідає, увесь цей час собак ловили голими руками. Добре, коли тварина спокійна, а бувають і агресивні. Це, як правило, тварини, які біті людьми. Вот. А если собака боится, ее уже били, и ты приходишь, берешь ее на руки, то она может просто, она тебя не хочет укусить, а она просто пытается вырваться, и покусанные мы здесь практически были все. Спецзасоби для вилову тварин дороговартісні. Придбати їх самотужки організація не в змозі. Тому будь-яку допомогу тут приймають із радістю. У мерії щороку виділяють кошти, аби підтримати притулок. На програму охорони тваринного світу та регулювання чисельності безпритульних цьогоріч заклали 150 тисяч гривень. За ці гроші проведуть вакцинацію, стерилізацію та знешкодження паразитів у собак. А 20 тисяч вже витратили на обладнання вилову та транспортування поранених тварин. Якщо це організація опікується притулком і бере на себе відповідальність проводити теж вилов тварини і надання їм допомоги, вони мають закуповувати за свій кошт. Но благодійна організація «Планета», вона, ви знаєте, досить довго співпрацює з міською радою, чи міська рада співпрацює з організацією, і дуже маленькі надходження, благодійні внески, ну вони мізерні, вони ледве хватають для того, щоб, скажімо так, їжу приготувати, дивитися за цими тваринами. Сьогодні у притулку для собак мешкає близько 400 тварин. Майже щодня їх стає дедалі більше. Тут за ними доглядають, лікують і годують. Кожен день вони завтракають гарячою їдою, каша з м'ясом. Це утром і другий раз ми собак кормимо либо костями, либо сухим кормом, либо нам дают просрочку в большие магазины, и мы этими продуктами кормим животных. Щенята у нас кормятся 4 раза в день. Очень не хватает средств для того, чтобы прокормить животных, потому что наши собаки за один раз съедают 2,5 мешка крупы и до 100 килограммов мяса. Минулої осені благодійному фонду «Планета» міська рада виділила ділянку, завдяки чому притулок змогли розширити. В планах – побудувати сучасний муніципальний прихисток для тварин. Вартість проєкту – майже 4,5 мільйони гривень. Щоправда, через економічну ситуацію реалізувати його проблематично. Знайти такі гроші в бюджеті майже неможливо. Оксана Святенко, Олег Літвінцев, телеканал «Віта». Більше півсотні зошитів списали за 3 дні змагань учасники 22-го турніру чемпіонів. Його щорічно проводять у Вінницькій фізико-математичній гімназії номер 17. Комплексна олімпіада з 3 предметів – інформатики, фізики та математики – зібрала 160 учасників з різних міст України. Вперше в рамках турніру відбулася ще й командна олімпіада з програмування. За інтелектуальними баталіями спостерігала наша Ірина Дідух.
Вінницька фізико-математична гімназія номер 17 цими вихідними зустрічала розумників та розумниць з усієї України. Впродовж трьох днів тут проходив турнір чемпіонів. В комплексній олімпіаді з інформатики, фізики та математики взяли участь 160 школярів. Діти працюють в ось таких зошитах, які ми, скажімо так, спеціально готуємо до цієї олімпіади, вже традиційно. І цей зошит перевірений, ми повертаємо час. Чого не робить жодне журі, тому що тут, якщо ми, не дай Бог, десь помилились, ця робота залишається у дитини, ми беремо на себе таку відповідальність. І в першу чергу іменитих суддів, адже школярі у разі незгоди з їхніми висновками можуть пред'явити аргументовані претензії. Хоча за 22 роки існування турніру журі ще жодного разу не помилялось, як і не змінило свого переконання. На олімпіаду приїздить майбутня наукова еліта країни. Вони вже є співробітниками або співпрацюють з науковими товариствами того чи іншого вищого учбового закладу. Вони є цікавими для наших науковців з точки зору того, що вони можуть продовжити ті чи інші напрямки. Вони цікаві з точки зору того, що вони можуть реалізувати на теренах нашої України саме свої вершини, які вони ставлять перед собою. До олімпіади учасники готувались ретельно. Одні проводили аналіз помилок минулих років, інші наполегливо повторювали весь пройдений матеріал. Я зрозуміла і свої слабкі, і сильні сторони, якби зрозуміла, які мені потрібні цілі поставити, щоб наступного року виступити краще. Завдання максимум Республіка, область, тому я готувався регулярно, тому я думаю, що в мене є певні шанси отримати диплом. Як юніори, так і старша ліга за зайняті призові місця отримали цінні подарунки від головного та незмінного спонсора турніру – народного депутата Олександра Домбровського. Молодець – те, у що потрібно, в кого потрібно вкладати кошти, інвестиції. І тому він тоді ще підтримав. І з того часу він не просто головний спонсор, він голова опікунської ради цієї олімпіади. І 22 роки поспіль він надає всі призи для цього турніру. А от абсолютними переможцями єдиного в країні інтелектуального змагання одночасно із трьох дисциплін – фізики, математики та інформатики – стали харківські інтелектуали. Ірина Дідух, Вадим Інжиєвський, новини, телеканал «Віта». У мене все. Дякую, що довіряєте. Наші новини шукайте в інтернеті, адреса ресурсу перед вами. Ну, а я прощаюся з вами до завтра. Як завжди, о 19:00 – свіжа порція новин. Бережіть себе та своїх рідних. 6 травня у Вінниці мінливо-хмарна погода, без опадів, вночі плюс 7, плюс 12, вдень плюс 15, плюс 20.